продовжуємо ефір телеканалу АТР, програма «Бугун», яку продовжую вести я, Сергій Щербина, та моя колега Христина Бондаренко. Доброго вечора. Добрий вечір. І в нашій студії є представник військової прокуратури Руслан Кравченко, який займається справою Віктора Януковича та захоплення Криму. Вітаю вас, пане. Нагадаємо, що Віктор Янукович інкримінує державну зраду, так, це основне його звинувачення, і також посягання на суверенітет України, і вже йому інкримінують, точніше, це може за собою повести до пожиттєвого ув'язнення, правильно? А також пособництво ведення агресивної війни. Ми про це поговоримо, знаєте, але я би почала все ж таки з вами говорити. Сьогодні виповнюється рік, як Юрій Луценко на посаді генпрокурора. Ви працювали, ми перед ефіром дізналися, що пан Руслан працював до цього, то 5 років ви вже в Генпрокуратурі, так? Ні, 5 років у системі. У системі. В Генпрокуратурі ви скільки? З квітня 2015 року. То ви теоретично можете порівняти, так, роботу там Юрія Луценка, так, і його попередника. Можете якісь там, можливо, ваші особисті враження? Вибачаюсь, якого попередника? Шокіна? До Юрія Віталійовича Луценка ще були генеральні. Віталій Яремич був. Так, Махніцький. Давайте Махніцький, ну, так, давайте так. Ну, я як керівники тільки можу сказати, що я не можу аналізувати роботу як керівника. Мене як прокурора відділу Генеральної прокуратури України все задовольняє. Саме головне для мене – це закон, по якому я працюю. Я незалежна особа у своїй професійній діяльності. Щодо як з реформою прокуратури? Ви відчуваєте, її почав грузинський реформатор Давід Кваралідзе разом із Віталієм Каськом, пам'ятаєте, їх називали там реформаторами? Від грузинських реформаторів ніякої взагалі реформи не було. Я вважаю, що Юрій Віталійович максимально вживає всіх дієвих заходів щодо реформування і налагодження нашої праці. А яких? Максимальних тих обставинах, які зараз є в державі, максимально робить для того, щоб взагалі система прокуратури працювала об'єктивно і дієво. Можете навести приклади? Тобто, що саме? От саме з реформи прокуратури. У вас просто є можливість порівняти, як я вже говорила до того? Що вас взагалі цікавить? Ну, можливо, є якісь зрушення там в, не знаю, в нормативних актах внутрішньопрокурорських, які тут полегшили вам якимось чином працю, чи будь-які інші дії, які просто допомогли вам. Що зі зміни вам... старих кадрів? Пам'ятаєте, тоді говорили, що має бути повне оновлення Генпрокуратури? Ну, до кадрової роботи я відношення не маю. І моїх посадових обов'язків. Це зрозуміло, але ж ви в системі ви це бачите. Ну, я дуже задоволений своїми керівниками, а саме головного військового прокурора Анатолія Васильовича Матюса та інших моїх керівників. Я дуже задоволений, і я задоволений, що я працюю саме в цій команді. Тому я можу сказати, що працюючи в головній військовій прокуратурі, я задоволений кадровою політикою саме в даній системі. Тому що головна військова прокуратура – це окремий підрозділ Генеральної прокуратури України. Тому, якщо йдеться мова про кадрову політику, то я задоволений. Пане Руслане, якщо дозволите... Як працівник даної прокуратури. Вже більш до професійного, до вашого безпосереднього завдання, скажімо так. Я от ніяк не можу зрозуміти, вже, чесно кажучи, достатньо давно. Ну, зрозуміло, ви займаєтесь справою Януковича в частині звернення щодо використання російських військ на території України. Зрозуміло, що ви займаєтеся посадовцями Чорноморського флоту Російської Федерації, які захоплювали Крим. А чому військова прокуратура займається економічними злочинами команди Януковича? Де військова прокуратура, а де там обнальний терцентр Курченка? Я можу сказати загально, тому що я як прокурор відділу процесуального керівництва здійснюю процесуальне керівництво та підтримую державного обвинувачення в тих провадженнях, там, де я є прокурором процесуальним. Інші, які є провадження, я доступу навіть по ЄРДР не маю. А тому, які інші підрозділи головної військової прокуратури здійснюють у яких провадженнях, мені невідомо. Також я є процесуальним керівником Клименка, а взагалі, щоб
у вас було поняття, чому так, тому що відповідно до частини 5 статті 36 КПК України доручити іншому підрозділу органу досудового розслідування, взагалі поліції, прокуратури або СБУ може Генеральний прокурор України доручити іншому підрозділу або його заступники. А тому я вважаю, що, наприклад, по Клименку така постанова винесена Генеральним прокурором України Юрієм Віталійовичем Луценко і доручена одному із підрозділів Головної військової прокуратури здійснювати досудове розслідування. Ну, якщо повертатися до справи Януковича, це одна з найгучніших. І ще раз, чому саме до Головної військової прокуратури? Я вважаю, що в цій системі Генеральної прокуратури України, прокуратури України працюють досвідчені юристи, досвідчені прокурори, і за свій підрозділ, а саме Головної військової прокуратури, я можу сказати, що досвідчені юристи і професіонали саме працюють у нашому підрозділі. Тому достатньо рівня юридичного, достатньо професійних знань, щоб здійснити досудове розслідування, збирати докази, закінчити досудове розслідування та направляти обвинувальний акт до суду і здійснювати і підтримати державне обвинувачення. Справа Януковича – це одна з найгучніших справ. Це, можна говорити, навіть іміджева справа, в тому числі Юрія Луценка. І її довіряють вам. Вам 27 років. Чому випав вибір на вас? Я вважаю, що дане питання потрібно задати керівникам. Ви ж собі теж якось давали відповідь на це, коли вам пропонували, можливо, вести цю справу, чи як? Взятися за неї. І давайте, якщо там говорити вже про сам процес, от, умовно кажучи, Юрій Віталійович викликає вас, не знаю. Я не знаю, як це відбувається у вас. Я не знаю, як це відбувалося. От він вас викликав і каже, Руслан, доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Дивись, є така справа, я от ставлю тобі таке завдання. От як це все відбувалося? Це просто цікаво, навіть деталі навколо цієї історії. Взагалі, це рішення, визначення, наприклад, групи прокурорів – це рішення. Відповідно до КПК України рішення виноситься у формі постанови. Як взагалі з'явилась справа відносно Януковича щодо даних злочинів? Є основна справа, є спеціальний підрозділ Головної військової прокуратури щодо здійснення агресивної війни Російської Федерації проти нашої України. Цей підрозділ займається досудовим розслідуванням, збором доказів у кримінальних провадженнях стосовно здійснення агресивної війни проти нашої держави Російської Федерації. По одній частині це Крим, по іншої, якщо умовно поділити, це агресивна війна на Донбасі нашої держави. Наприклад, у провадженні по Криму збирались докази по всім причетним особам, які причетні до окупації нашої території України та здійснення агресивної війни проти нашої також держави. І під час здійснення даний підрозділ почав також збирати докази щодо звернення Януковичем до президента Російської Федерації, і аналіз всіх цих дій. І потім ми прийшли до того, що у нас є достатньо доказів для повідомлення про підозру Януковичу Віктору Федоровичу. Як з'явилася ця справа? Тобто ви збирали докази, так? В певному момент... Загально по Криму. Ми збираємо докази по всім. Як по Януковичу з'явилася ця історія? Як вона виокремилася? Встановлюємо достатньо доказів по кожній особі окремо. Ми повідомляємо про підозру. Наприклад, є командуючий Чорноморським флотом Російської Федерації Вітко, який здійснював керівництво військовими підрозділами Російської Федерації у Криму та керував діями військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації по окупації Криму. От ми назбирали, проаналізували всі докази. Якщо нам достатньо для повідомлення про підозру, ми повідомляємо. Так відокремлюється окрема особа. Також було і по Януковичу. Тобто від справи про Крим... Є загальна справа про Крим. Так, от воно звідки витікло. Є загальна справа по Криму. Якщо достатньо для повідомлення особі про підозру, відокремлюється дана особа, якщо людською мовою говорити, і це вже окреме провадження.
Щодо певної особи, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як вам її доручили? Це Анатолій Васильович Матіос вам доручив? Чи Так, Юрій давайте я от від початку процесу, якщо вже ви так поглибилися в процес, бо це теж цікаво, так, окрім інших справ. То ви от зрозуміли в певний етап, що так, ви назбирали, так, там якусь кількість папочок, томів, да? Ви прийшли до свого безпосереднього керівника, Анатолія Матіоса, і кажете, є ідея, є отака історія, ми можемо там зробити от таку гучну справу. Так? Чи до вас Юрій Луценко звернувся? Як от народилася ідея порушити таку гучну справу, якою зараз обіймається і за якою стежить зараз ця країна? Вона для початку не була порушена, зареєстрована. Загальна справа по агресивної війни проти нашої держави, Російської Федерації та окупації Автономної Республіки Крим. Давайте, це зрозуміло. Я був там прокурором. Так. Головним групи прокурорів у даному провадженні. Якщо я бачу, що достатньо для повідомлення про підозру окремої особи, конкретної особи, я виношу постанову про виділення матеріалів з даного окремого провадження. Ви ні з ким не спілкуєтеся? Тобто це була ваша ідея? Дивіться, чому так настільки прискіплива зараз там наша з Сергієм до цього увага, і чому так, знаєте, довбаємо, вибачте на слові, так от вас по цій темі? Тому що цю справу багато хто називає піар-акцією Юрія Луценка. І, чесно кажучи, так, є багато скептиків, які не вірять в те, що ця справа буде доведена до кінця, і тим більше що Юрій Луценко ставить строки 24 серпня, так, от такі от строки, так? І саме тому цікаво, як вона взагалі з'явилася. З'явились конкретні докази відносно злочинів Януковича. У вас? У нас. І ви з цими доказами пішли до кого? Ні, я виділив в окреме провадження. Сам. То це ваше було? Да, з'явилось нове провадження. В новому провадженні виносить постанову про призначення прокурора або про групу прокурорів, Генеральний прокурор України або його заступники. В даному провадженні виніс постанову про призначення групи прокурорів Юрій Віталійович Луценко. Він як дізнався про те, що ви назбирали таку кількість томів? Хто йому про це сказав? І коли це сталося? Я хочу зрозуміти період від того, як відокремилася справа, і до періоду, коли Юрій Луценко написав у себе на Фейсбуці і вийшов в широку аудиторію із такою гучною заявою. По-перше, Юрій Віталійович Луценко, керівник Генеральної прокуратури України, він знає про всі провадження, які здійснюються загалом в системі прокуратури України. І тому він був обізнаний, які саме кримінальне провадження здійснює досудове розслідування кожен окремий підрозділ. І тому і контролює. Я не знаю, що він сказав. І доручив вам. Своєю постановою виніс, що я старший групи прокурорів по даному провадженню. А яке він завдання він поставив? Тому що чи ставив він вам завдання, чи ставив він вам завдання закінчити цю справу до 24 серпня? Тому що він саме гучно про це заявив, що вирок буде вже 24 серпня. Ви це собі як уявляєте, це реально? Він, для початку скажу, що він ніколи не ставив якісь конкретні строки. А саме щодо 24 серпня 2017-го закінчити підтримання державного обвинувачення і отримати вирок, це я вважаю, що він як керівник займає таку високу адміністративну посаду в Генеральній прокуратурі України. Я вважаю, що як керівник він хоче суспільству показати результат нашої роботи, але конкретні строки як керівнику групи прокурорів та державного обвинувачу по даному окремому провадженню, він мені ніколи не ставив, і в даному випадку щодо до 24 серпня. Я все ж таки поставлю ще раз уточнююче запитання. Воно важливе на етапі розуміння, як народилася ця справа. Від періоду, коли ви назбирали певні докази по справі Януковича до періоду фейсбук-посту Юрія Луценка про те, що почата справа, скільки пройшло часу? Я не знаю, коли пост з'явився. Добре, давайте тоді, коли ви назбирали цю папку документів і коли ви з нею прийшли. Ви ж, очевидно, її показали Юрію Луценку? Чи Матіосу? Вони керівники... Коли це було? Вони самі все бачать. В вересні, в жовтні ми вже почали виходити на те, що ми вже скоро ще трошки дозбирати доказів, і ми можемо
об'єктивно повідомляти особі. В жовтні теоретично міг він це заявити? Я не знаю, коли він міг. Він контролює всі провадження. Це зрозуміло, окей. Так. Пане Руслан, Я скажіть, будь ласка, здійснював свої професійні обов'язки відповідно до займаної посади, Та ні, ми так. яка До вас відповідно до претензій ні, це КПК. ж не- це Я ж не працівник про це. керівник по кожному своєму провадженню. Скажіть, будь ласка. Я не звертаю увагу або наліво, або направо, хто що заявляє. а ви взагалі особисто спілкуєтесь з Юрієм Віталійовичем? Чи спілкувалися з цього питання? Ну, ми разом були в Святошинському районному суді, коли він А так роз'яснював на права. роботі ні. Він вас не викликав. Не було Ну, спілкування? разом на брифінгу приймали участь після направлення обвинувального акту до суду. А можливо, якісь наради проводили? Ну, вже ж, якщо є робочі наради щодо якісь Є, так. проваджень. А чи можете ви там йому авторитетно сказати там Юрій Віталійович? Тому що він є політиком, так? Він не має юридичної освіти, на відміну від вас, наприклад, так? Чи радите ви йому в певних моментах по цій справі? Тому що, знову ж таки, строк 24 серпня, ну, я думаю, що чи ви вважаєте це реальним? Закінчити цю справу до цього періоду? Ну, з точки зору вашого досвіду. З точки зору, от як юрист, як З прокурор. точки зору, що державне обвинувачення, я і мій колеги, який підтримує також державне обвинувачення по цій справі, ми готові працювати кожен день, зранку до вечора, навіть в вихідні, і представляти свої докази, допитувати свідків. Але не треба забувати про сторону захисту, яка вже робила і буде, я вважаю, на мою думку, буде робити все для того, щоб затягнути час і не прийти результату. Тобто ви вважаєте, що І ця є історія ще- про 200 свідків – це затягування? Є ще суди, які завантажені на даний час. Не треба забувати. Тобто всі ці обставини впливають на час розгляду даної справи. Ну, от вас, як людину, яка там починала, можна я так вже буду говорити, так, всю цю історію, не можу не запитати про одну із цитат Юрія Луценка. От він казав, що цей процес не лише про громадянина Януковича, цей процес також про його кремлівських хазяїв, які використовували його як фіговий листок. Про яких ще кремлівських хазяїв він говорить? Хто ще тоді фігурує в цій справі? Я вважаю, що вам дані питання щодо виступів Юрія Віталійовича Луценка або його заяв потрібно запитувати. Ні, ну ми особисто раніше його. запитали. так. Я не можу вам зараз щось пояснювати щодо виступів або заяв Юрія Віталійовича Луценка, тому що мені невідомі всі обставини щодо заяв даних Ну, це може бути ще одна справа, чи що це, про що це? Ви будете допитувати, хочете чи будете клопотати про допит у судовому засіданні когось з вищих керівників Російської Федерації? Ні, Вам цього не потрібно? на даний час ні. А у вас список свідків, яких ви хочете допитувати, я так розумію, набагато скромніше, ніж список свідків, яких хоче допитати сторона захисту. А сторона захисту повідомляє і заявляє на ті заяви, які не ґрунтуються на дійсності. Тому що під час здійснення досудового розслідування є така стадія відкриття матеріалів кожній стороні. А саме це стаття 290 КПК України. Тобто сторона обвинувачення відкриває стороні захисту всі свої матеріали та докази, які вони назбирали. А також, відповідно до даної статті, сторона захисту також повинна відкрити матеріали та докази, які вони назбирали, та також свідків. Сторона обвинувачення це зробила, надала можливість навіть скопіювати, що сторона захисту і зробила, але сторона захисту на наші запити повідомила, що у них ніяких матеріалів та доказів немає, а також свідки. Тобто на даний час я можу з повною впевненістю заявити, що всі ці свідки, всі ці заяви, що понад 200 свідків, якісь матеріали, докази, це заяви, які не ґрунтуються на дійсності. Я вважаю, що їх немає. Потім, якщо потім вони будуть заявляти якісь матеріали та докази, я буду звертати увагу суду щодо допустимості даних доказів. Тому що вони, відповідно до норм КПК України, не відкрили під час досудового розслідування. Буде питання, коли вони були зібрані,
коли вони отримали дані докази, яким чином, чи відповідають вони щодо отримання цих доказів норм КПК. Яке рішення має винести суд в цьому випадку? Тобто він має визнати ці докази неналежними? Чи він може піти на зустріч? Я не знаю, які обставини отримання даних доказів на даний час. Тобто суд може теоретично стати на сторону захисту і долучити їхні докази, якщо Може вони стати, будуть... а можете, якщо будуть підстави... Ні, я щодо теоретично питаю. Тобто, з точки зору закону, він може долучити, навіть суд, якщо вам не суд може долучити, ознайомитись, але вирішити питання щодо допустимості даних доказів на радчій кімнаті. Як у мене, наприклад, по іншим кримінальним провадженням відбувається. Суд долучає, вивчає, а вирішує щодо допустимості даних доказів на радчій кімнаті. І також може бути. Ну, тобто цей процес може відбуватися, м'яко скажучи, дуже довго, враховуючи те, що кожен папірчик може приносити адвоката і просити долучити, поки долучають, поки суд іде в нарадчу кімнату, поки вирішує. Це місяці. Сторона захисту може робити багато речей щодо затягування даного процесу. Але я за сторону захисту відповідати не можу, але за себе особисто, як державний обвинувача по даній справі, я можу гарантувати, що я готовий і я буду працювати, якщо суд зможе працювати кожен день, я буду кожен день працювати, і ніяких дій, направлених на затягування даного процесу, з моєї сторони не буде. Дивіться, від того, що ви будете працювати кожного дня, не залежить, наприклад, історія про те, що Росія не виконує запити української сторони. Що із цим робити? Це Російська Федерація, російська сторона. Але ж це ж теж країна-агресором, є країна-агресором відносно нашої держави. А тому, що вона не виконує наші запити про міжнародну допомогу, це і свідчить, що вона по всім напрямкам діє і здійснює відносно нашої держави агресивну війну. На це можна якось вплинути? З процесуальної точки зору, як процесуального керівника, ніяк. Я відповідно до норм КПК та міжнародних договорів здійснюю свої повноваження, направляю їм запит. Вони або відповідають, що не зможуть виконати, або навіть не відповідають. Тобто я зі своєї сторони, відповідно до норм КПК та інших законів, повинен зробити все, що взагалі можливо по кожному кримінальному провадженню. Я все зробив. Якщо я бачу, що аналізую всі докази і бачу, що цих доказів достатньо для доведення вини кожної окремої особи, я повідомляю про підозру, закінчую досудове розслідування, не тільки я, це і інші прокурори та слідчі. Складаємо обвинувальний акт, направляємо до суду і підтримуємо державне обвинувачення. Пане Руслане, скажіть, будь ласка, я так розумію, що особисто ви будете підтримувати державне обвинувачення в судовому засіданні проти Януковича. Чи буде до вас долучатися Юрій Луценко? Не знаю. А може? Він такий же прокурор групи прокурорів, як і я. Тобто він має право теоретичне прийти і також... Як працівник керівник має право. Скажіть, ви свого часу в інтерв'ю або там на брифінгах заявляли, що для вас дуже важливо, щоб Янукович був особисто в Оболонському суді, так? Я вважаю, що дана особа повинна знаходитись тільки в українському суді. Окей, а як ви це собі уявляєте? Дана особа підозрюється, обвинувачується, розшукується, приходиться від органів досудового розслідування. Це все зрозуміло, це ми все знаємо, але це все теорія. Давайте спустимося в реальність. Як ви хочете його доставити в суд? Я хочу, щоб він приїхав та відповідав за свої дії. Ви ж розумієте, що візьме зараз і приїде він, здравствуйте. Тобто, якщо говорити реально... Як процесуальний керівник, я відповідно до закону повинен йому роз'яснити всі права та його обов'язки. Чи можете ви якось примусово його доставити? Я про це питаю. Він знаходиться в розшуку. Постанова про розшук та затримання. Також є рішення про затримання Януковича Печерського районного суду. А чи діє в нас екстрадиція з Росією? Після вироку. То зараз ви не можете звернутися. Є велика дискусія на ту тему, чи взагалі є підстави для розшуку Януковича, тому що ми бачили, як його там знімали з Інтерполу, як Клюєва знімали з Інтерполу. По даному окремому провадженню він не знаходився в розшуку в Інтерполі. Він знаходиться у державному розшуку. Та є ухвала суду щодо
його затримання та доставлення до суду. А чому ви не зверталися до Інтерполу, зокрема, не оголошували його в По цій міжнародний справі, розшук так. по цій справі? Ну, тому що Інтерпол не ставить за даними статтями Кримінального кодексу в розшук. Чому? Ну, це треба Інтерполу спрашувати. Окей, тоді Запитувати. який є можливість, правовий метод доставити Януковича в суд? Ну, ви ж про це самі заявили, що ви хочете його бачити. Ви ж собі якось маєте уявляти, як це має статися? Чи це просто знову чергова там якась там піар-заява? Це не Красива. піар-заява, це здійснення своїх обов'язків. Як? Ну, давайте от реально як? Е, Чи є якісь методи просто правові? Ну, я вважаю, що правоохоронні органи зможуть виконати рішення, якщо воно буде обвинувальним вироком, виконати дане рішення та затримати Януковича, якщо буде обвинувальний акт. Це просто, знаєте, це просто ми не для того, щоб там критикувати. Ясно, що ми, як журналісти, як громадяни, всі цього хочемо, так, процесу, і зрозуміло, що хочемо там покарання, так, для людини, так, якщо вона там дійсно винна, якщо вже так слідувати. Я про це не керівник, Просто я тільки доручаю історія в щодо тому, що здійснення чому ми розшуку. вас так допитуємо, да, умовно кажучи, так детально, тому що Хотілося б розуміти. не хотілося б, щоб ця справа, по-перше, розвалилася, розумієте? Тому ми, окрім всіх цих гучних заяв, ми хочемо зрозуміти, що насправді за ними стоїть, і чи є якісь реальні правові методи і механізми довести це до кінця і побачити там Януковича за ґратами, розумієте? От тому ми і питаємо по всіх деталях, щоб ви просто не думали, що ми тут сидимо там, баба яка проти, якщо Янукович не буде на даний час затриманий або не з'явиться до суду, буде всі підстави для здійснення спеціального судового провадження, тобто заочного засудження. Я вважаю і впевнений, що у нас, як у сторони обвинувачення, є достатньо доказів, конкретних, певних і прямих доказів для доведення вини Януковича в суді. Якщо буде обвинувальний вирок, тобто я можу запевнити суспільство, що ця справа не розпадеться, не закриється. Ви зараз робите те, що, знаєте, впишеться потім в історію такі заяви. Я розумію свою відповідальність, я розумію загальну відповідальність мою в цьому кримінальному провадженні. Я нікому не дам впливати на дану справу, і якось ставити конкретні строки. Або, в тому числі Юрію Луценку? Я старший групи прокурорів, я буду здійснювати своє повноваження відповідно до закону. Якщо буде говорити, мені потрібно, там, умовно кажучи, там, давай до 24 серпня, ви зможете йому апелювати, що це неможливо? Я вважаю, що це казки, що він може так сказати, тому що він відповідальна особа, відповідає і знає, що щодо ставлення конкретних строків процесуальному керівнику це неможливо, тому що є суд, є сторона захисту, є доказова база велика, є свідки, тому ставити якісь конкретні строки це просто неможливо. Я ще не договорив, вибачаюсь. І також нікому не дам впливати, якось здійснювати і робити якісь дії щодо порушення об'єктивності розгляду даної справи. Тому що моя головна мета – довести вину відповідно до зібраних доказів, а також, щоб даний розгляд був об'єктивний та справедливий. Щоб суд встановив, чи прокуратура права, чи прокуратура не права і здійснила досудове розслідування, повідомляла про підозру незаконно. Я хочу, щоб наш український суд встановив об'єктивно та справедливо, щоб ніколи і ні у кого не з'явились якісь підстави для звинувачення державного обвинувача в даній справі в інших інстанціях українського суду, а також в інстанціях міжнародних судах. Пане Руслане, таке питання. Я чув таку версію, не знаю, правда чи це чи ні, але хочу вас запитати, чи планує сторона звинувачення допитати у судовому засіданні проти Януковича президента Петра Порошенка? Ні, він не був допитаний в даному провадженні як свідок. Чи буде? Не планую. А кого з українських високопосадовців плануєте? Колишнього, наприклад, Яценюка, колишнього прем'єр-міністра України Турчинова, Парубія, Авакова,
та інших посадовців. Тобто майже та весь... Тобто, а ще не почали їх допитувати? В суді? Так. Ні, тільки підготовче судове засідання. А так вони під час слідства давали вже свідчення? Давали їх допитано, і їх буду викликати до суду. Вони будуть давати свої показання. А Віктор Янукович буде брати участь хоча б у режимі відеоконференції, за вашими даними? 4 травня Болонський районний суд міста Києва виніс таке рішення і надав можливість приймати участь у судових засіданнях Януковичу по відеозв'язку. На даний час вже надав 3 варіанти участі по відеозв'язку у судових засіданнях стороні захисту. І всі підстави, всі можливості є, щоб Янукович по відеозв'язку вийшов і приймав участь у судових засіданнях по відеозв'язку 18 травня. Але ми побачимо, чи насправді це були щирі побажання, щирі заяви щодо бажання участі по відеозв'язку в даному окремому провадженні, чи це були фейкові заяви? Дякуємо, пане Руслане. Дуже На жаль, слідкуємо за цією справою. мусимо Дякую. завершувати. А ми ж повернемося до цієї студії за декілька десятків хвилин. Буде цікаво. Не перемикайтеся. Залишайтеся за ТР.